контрабандисти не сплять. Чоловік намагався провести у Польщу більше 4000 пачок цигарок. У пункті пропуску Краковець під час огляду автомобіля прикордонники виявили сліди втручання в обладнання автівки. Тож машину відправили на поглиблену перевірку. І не дарма у автомобілі на польських бляхах знайшли тайник ущент, забитий контрафактними сигаретами. У легковику виготовили подвійне днище і сховали у ньому 4080 пачок тютюнових виробів різних марок. Цигарки та автомобіль вилучили правоохоронці. Справу скерували на розгляд суду.